1 листопада на Тернопільщині вшанують пам'ять митрополита Андрея Шептицького. Саме цього дня виповнюється 68 років з часу смерті предстоятеля Української греко-католицької церкви. Андрей Шептицький за півстоліття став найвпливовішою людиною Галичини, улюбленцем народу та беззаперечним авторитетом для інтелігенції. З радянських часів про Шептицького в Україні згадувати забороняли, нині про нього говорить наука. Шептицький не лише церковний діяч, а й суспільний мислитель. Його ідея держави як рідної хати для усіх громадян – одна з найповніших соціальних концепцій, створених за всю історію України. У той час, коли жив і працював митрополит Андрій Шептицький, він зробив надзвичайно багато для встановлення нашого, скажу так, народу, за встановлення розбудови Церкви Христової, жертвував своїм життям для того, щоб все ж таки відродити греко-католицьку церкву, відродити в людях, в українцях той патріотизм, дійсно привести людей до правдивого розуміння, хто, що вони насправді є, тобто що вони є діти Божі, що вони є християни, що вони є так само покликані бути добрими свідками віри Христової у своєму щоденному житті. На Тернопільщині вшанують пам'ять митрополита Андрія Шептицького у четвер, 1 листопада о 18-й годині в Катедральному соборі Непорочного Зачаття Пресвятої Богородиці відбудеться літургія, після якої молодь пройде із запаленими свічками до пам'ятника митрополиту Андрію Шептицькому на вулиці Сичових Стрільців. Біля пам'ятника відправлять панахиду. Після панахиди товариство українських студентів-католиків обново організовує такий, ми скажемо, пам'ятний вечір. Отже, будуть декламуватися вірші, співатися патріотичні пісні. Так само буде виголошене слово, тобто буде священник, який все ж таки звернеться до вірних із наукою, із про те, що про життя і саме митрополита Андрія Шептицького. Тому би хотів сьогодні, користуючи нагодою, запросити всіх тернополян прийти, помолитися за прославу нашого, ми скажемо, того світуча українського народу, дійсно особи, якою ми можемо пишатися і за яку, направду, варто дякувати Богові.